Міст в Перехресному, що на Воловаччині, переїхати не так просто. У будь-який момент арматура, яка стирчить з переправи, може пошкодити автівку. Місцеві жителі зізнаються, що з дня на день чекають, коли міст просто впаде. І вони будуть відрізані від цивілізації. Машини навіть не проїжджають з таким методом. Навіть не у нас і не привезуть хліб із Березнянщини, бо міст упаде так само. Я не знаю, що на даний час через певний період часу, що це буде робити. Проте пошкодження автівки та потенційні відрізаності від інших населених пунктів – не найгірший варіант розвитку подій. В будь-який момент автобус повний з дітьми може нормально піти просто під міст, бо перед мостом велика робиться прірва і вона просто з'їде з мостом разом з дітьми, з нашими батьками, чи, самі розумієте. Люди кажуть, міст капітально не ремонтували більше 10 років. Були лише невеликі поточні реконструкції, проте в 90-х. Найгірше, що таких переправ у цьому регіоні кілька. Буквально за кілометр переправа з абсолютно ненадійною центральною опорою. Мости десь, може, підремонтовувалися там в 90-х роках. Оці мости, от де ми бачимо цю арматуру, вони там вона зроблена, я не знаю. Оце вже ці мости у цьому стані порядка 15-20 років. Жителі Перехресного сподіваються, що їх почують до того, як станеться велика біда, вона, судячи зі станом мостів, не забариться.